Таємниця козацької шаблі. Переказ скорочено. Продовження. Розділ 8, у якому відбувається шалена гонитва і ще шаленіший бенкет. Зі свята в Берестечку Наталка з батьками негайно відправилася в Олеський замок. А їх почав переслідувати чорний джип Антипка і батьків. Їх машина була набагато гірша, але Машка мчала з такою швидкістю, мов би в неї вселився реактивний двигун. Джип нісся, мов чорний смерч. Машка летіла, мов блискавка. Постовий міліціонер з дива отетерів. Джип і вітчизняна тарантайка їхали майже з однаковою швидкістю. Від здивування він навіть не оштрафував їх. Джип почав притискати Машку до краю дороги, а згодом звернув у село Бовдури. Наталка з батьками їхали по дорожніх вказівниках, хоча мама помітила, що вони не сходяться з картою. А це було діло рук Антипка, який зміняв вказівники. Коли стемніло, вони доїхали до замку. Але це був не Олеський замок, а замок в Підгірцях. Нічого не лишалось, як ставати на ночівлю, так як було пізно і Машка прокорула шину. Вони поставили намет, повечеряли і легли спати. Наталка не могла заснути і почула звуки старовинної музики. Вийшовши на вулицю, вона побачила, що в замку був бал, і подумала, що там знімають кіно. Карети під'їжджали до входу, виходили панянки, за якими вона і пішла до розкішної зали. Там зібралося добірне товариство. Пані у вечірніх сукнях з коштовними прикрасами. Пани в оксамитових жупанах начіпляли на себе важкі золоті медальйони і численні перстні. Наталка подумала, що то бенкет бізнесменів, які таким чином розважаються. Офіціанти розносили напої, пани і панянки пішли танцювати, але то були якісь скажені танці. А коли Наталка побачила дивні прикраси у гостей, на шерпі однієї пані сиділа справжня жаба. У іншої, на шиї, тріпався золотий кістячок. В когось голову обвивав вуш, в того на зап'ясті зблискував череп, а замість гудзиків біліли кістки. То їй стало моторошно, вона хотіла тікати. Але до неї підійшов офіціант, припрошуючи випити чогось. Щоб відкаркатися, вона взяла чарку і пригубила її. Напій був холодний, шипучий, з приємним ананасовим запахом. З розмови Щуровського Наталка зрозуміла, що всі присутні чорти – відьми і відьмаки. А сам Щуровський – в минулому козак Щур, який зрадив козаків. Щуровський скаржився, що у нього виріс хвіст, а вуса стирчать, як у Щура. Тепер він не міг бути серед людей, ховався в свинарниках. Але панству до нього діла не було, бо зрадників ніхто не любить. В залу занесли торт, запах якого був неймовірний. Наталка зраділа, коли їй подали чималий шматок полунично-вершкового дива. Раптом вона помітила, що хлопчина в чорному фраку щось шепотів на вухо панові Обжорському, показуючи на неї рукою. Наталочка похолола, то був Антипко.
Похапцем, загорнувши торт у серветку, вона всунула його в кишеню і стала пробиратися до виходу. Але її помітили, і почалася погоня. Бо тепер відьми й чорти знали, що Наталка хотіла врятувати шаблю. Її ловили з усіх боків. Вона розуміла, що до батьків бігти не можна, щоб вони вціліли, і побігла в темряву на вмання. А хтось уже ловив її за ковтину, вона лише встигнула крикнути «Рятуйте!». Раптом сталося щось дивне. У вухах стояло голосне гудіння «Бі-біп!». Це була Машка, яка котилася до неї, пронизуючи темряву світлом фар, а за кермом нікого не було. Машка їхала сама собою. Відьомське кодоло розбігалося в різні боки. З намету вилізли сонні мама і тато. Вони не могли зрозуміти, як Машка могла сама поїхати. Наталка подякувала Машці і вийняла з кишені торт. Ой, лихо! Замість полунично-вершкового дива вона тримала шматок свіжого коров'ячого гнояка, загорнутого у лопух. Наталка пішла спати.